Андрій Ілленко. Наскільки було зрозуміло з сьогоднішньої розмови для мене вчергово, що в Україні нема боротьби з корупцією. В Україні є боротьба за те, щоб очолити корупцію. Це як сп'янку, яку неможливо зупинити, її треба очолювати. От подібна ситуація в нас. У нас виходить ситуація, що нам з одного боку розповідають таку казочку, що от страшні корупціонери з минулого уряду, а от в цьому уряді янголи зібралися, які не крадуть, які, напевно, ну просто ну це якби от ми за один день опинилися в абсолютно новій країні без корупції. І так само очевидно. Видно, що дійсно, напевно, є якісь підстави економічного характеру, і в цьому нема жодних сумнівів, бо теж ніхто не сумнівається, що в попередньому уряді були янголи. Очевидно, є економічні підстави викликати і досліджувати ці питання, але все-таки боротьба з корупцією – це коли нема такого, що тільки з попереднього уряду викликають людей. Треба і цього. Але, насправді, ми от сьогодні говоримо про урядовців колишніх. Я далекий від того, щоб їх захищати. Їм відома ціна, в принципі. І те, що вони програли вибори, це теж був показник цього. Але ж насправді, от сьогодні, про це тут в студії не говорилося, сьогодні от йдуть повноцінні масштабні політичні репресії, наприклад, проти молодих націоналістів, і про це ніхто не говорить. За них не заступається Freedom House, за них не заступаються іноземні посольства. А, наприклад, ну, я можу говорити навіть за свого побратима Юрія Гудименка, заступника голови Запорізької організації, якому впаяли 2 місяці СІЗО, а СІЗО – це не дитячі іграшки, це справжня тюрма, це не дитяча кімната міліції. Так от, йому впаяли 2 місяці СІЗО за те, що нібито на нього є підозра. Уявіть, він обляпав фарбою нібито пам'ятник Дзержинському. Ну, уявіть собі маразм цієї ситуації. Десь там колись рік тому. І це сьогодні відбувається в Україні. Сьогодні людей затримують чекістськими методами, приходять зранку, гражданин одівайтесь, ніяких адвокатів, ніяких там цих от процесуальних норм. Але, і на завершення, щодо опозиції. Ви знаєте, насправді, що на сьогоднішній день треба розуміти, що проблема не в конкретних персоналіях при владі. Проблема в тому, що в 91-му році ця країна перестала називатися Українська Радянська Соціалістична Республіка, а стала називатися Українська Радянська Капіталістична Республіка. Суть не змінилася. Єдине, що замінили радянський номенклатурний соціалізм на дикий капіталізм, в якому сьогодні правлять, в принципі, нащадки тих самих, які правили і тоді. І немає значення, в яких вони партіях, немає значення, під якими гаслами. Це єдиний політичний клас, який обслуговує інтереси великого капіталу олігархічного. І до того часу не буде в Україні реальних змін, поки не буде ліквідовано оцей олігархічний клас. І коли ми не побудуємо таку систему, в якій і політично, і в першу чергу соціально-економічно, соціально справедливо і дійсно народовладно. Спиридон Келінкаров. Ну, во-первых, хочу отреагировать насчет памятников. Знаете, я понял одну вещь. От национализма до идиотизма один шаг. Поэтому я думаю, сегодня не время вести борьбу с памятниками. Есть более серьезные вещи, о которых можно сегодня здесь говорить. Теперь то, что касается... То, что касается, в чем ваш коммунизм? Ваш коммунизм – это социально-украинофобия. Владимировны. Вы же не боретесь за социальные права. Вы есть партия российского шовинизма в Украине. До коммунизма вы не имеете никакого отношения. Припините спекулировать и взагалі, не вживайте цього.